Поцікавився, придбав одну вудку, другу, третю. Анатолій Олексійович, власник магазину «Світ рибалки» у місті Новоград-Волинський. За якою адресою? Вулиця Пушкіна, 12. Їдемо на рибалку, долаючи лісові дороги. Начепили черв'я. Пригинаємо вудки. Щоб бачки не зачепились. Я начебто побував в машині часу. Я зловив до історичного гіганта. До чого ж привела ваша вудка, до яких подорожей? Коли ви зайшли і ви загорілися цим відпочинком, я знаю, що в народі кажуть, ну що, попав чувак. Це бачиш? Перевіримо, як доїде. Так. Добрий путь. Здоровенькі були. Нам поталанило. На місці справжній власник цього магазину. Мабуть, це рибаки десь рибалять і ловлять великих карасів. Або не лише карасів. Доброго дня. Добрий день. Скажіть, будь ласка, як до вас звертатись? Анатолій Олексійович. Анатолій Олексійович, власник магазину «Світ рибалки» у місті Новоград-Волинський. За якою адресою? Вулиця Пушкіна, 12. Вулиця Пушкіна, 12 – це самий улюблений мій магазин в Новограді-Волинському. Саме тут я придбав ці вудки, коли збирався на полювання, золотого карася, горбатого карася. Але вони оказались замалі. І я прийшов придбати собі вудочку покраще і побільше. Звернуся до вас за порадою. І знаєте що, коли я в машині возив вудки, я купив поплавка, отут, щоб зблизька показати, Сашко. Хотів би придбати ще у вас чехол. Чи зможемо ми підібратися? Зможемо підібрати. На вашу снасть. А скажіть, для того, щоб подалі закидати, я от 25 років не був на рибалці, треба якусь катушку, як колись спінінг був? Є багато видів удилищ. Ви взяли без колець махове удилище. Саме просте, так. Да. Саме простеньке. Тому заброс буде на ту довжину удочки, якщо вона 5, значить буде заброс на 5 метрів лески, це десь приблизно до 8 метрів від місця стояння. Бо я зіштовхнувся з тим, що я приїхав порибалити, а там всюди позаростало, і я просто не можу добряче закинути. Тож ми завітали сюди, щоб придбати собі додаткове обладнання. Обладнання, правильно це? Обладнання. Бо я рибацьке спорядження. Рибацьке спорядження, бо я більш тракторист-мотоблочник, для мене все обладнання. Скажіть, будь ласка, скільки років вашого магазину? На цьому місці ми вже працюємо 12 років. Це величезний досвід. А взагалі, коли починалася кар'єра ваша? Кар'єра розпочалась в 1999 році. Тобто офіційно я прийшов до цієї улюбленої справи своєї. Це рибалка. Я хочу сказати, це ніяка не платна реклама. Я сам напросився, тому що мене затягнуло. Я купив одну вудку на 4 коліна, потім п'яту, 5 колін, кажу п'яту, другу вудку на 5 колін. Трошки заплутався, вибачайте. І чому я вирішив ходити на рибалку? Правильно так кажу, на рибалку? Так. Бо коли я був малим, я ходив з дідом ловити бички, я ходив з дідом ловити карасі. Це були мої найщасливіші годи, ну, роки мого дитинства. І коли ти вже стаєш більш дорослим, можливо, діло йде до старості, ти хочеш згадати, коли тобі було приємно. І я знову прийшов в магазин. Це дитинство. Це дитинство, да? Да. Дуже і гарні спогади. Тому я тут, і я дякую, що є такий спеціаліст-професіонал у Новограду-Волинському, який зможе дійсно підказати. Так, ми раді всіх обслужити в цьому питанні в напрямку риболовлі, пояснити всі напрямки рибалки, бо це є різнообразніший. У мене очі розбігаються. Тому що є це і поплавочна, карпова, ловля хижої риби. Все це напрямки різноманітні. Але кому що подобається в цьому направленні, хто любить поплавочну удочку, хто любить так, як ви. Замислившись, сидіть і... Хтось любить більш активніше, це, тобто ловля хижої риби. Це спінінг колись був? Спінінг, це спінінгова ловля, це має бути... Що вводиться в нашому регіоні, це судак, окунь, щука, сом, то це сидіння на місці. А скажіть, а залишились такі великі катушки, як колись в дитинстві я закидував?
жилку. Катушки, але ми маємо такі раритети. Зараз хвилиночку. Це діди починали з такої катушки ловити. Це черська. Якого року? Вона, ну, які роки? В 70-ті. Ні, я вже ходив кінець 80-х. Випуска катушки. Ага. З цього починалися такі рибалки. То, можливо, казались і музей відкрити? Ми маємо вибір на всі смаки. Сашко, покажи, які. А скажіть, будь ласка, від якої ціни до якої часто глядачі запитують, які живуть в інших містах? Ціновий показатель катушечок від 100 гривень. Це безінвестиційні катушки, поплавкова ловля, для хижої риби є. Різних фірм, різні цінові показники. Є і брендові, Шимано, Брейн. А, катушки, я пробачаюсь. Вітория. Глядачі, які дійсно зацікавляться, зможуть вам подзвонити або зайти на ваш сайт? Є? А є у вас сайт в інтернеті? Сайт, ми, зараз я не скажу вам, не пам'ятаю. Але... А за яким номером телефону тоді можна? За номером телефону можете звертатись по телефону 067-460-18-21. В який час? В будь-який час, тільки не ночі. Так, ну, так. Це логічно. Так. А скажіть, будь ласка, інтернет-ресурс ви будете відкривати, так? Да? Він є, але син зараз вам додавить сайт. Тобто це ще й родинний бізнес? Так. Це дуже класно. Чому я так запитую? Бо я знаю, що ваші покупці – це люди з Баранівки, з Ємільчина. Колись це був Червоноармієць, Полин. Колись ми були туди, виїжджали. Всі з'їжджаються сюди? Да. Це Городниця, це Баранівка, це Кориць. А якщо хтось захоче придбати, наприклад, з міста Дніпра або з Києва, там величезний вибір, але захочуть вашої поради і у вас, дзвонить на цей номер телефону. Чекаємо завжди в гості. Хто? І ви зможете відправити нової почти? Можемо відправити нової почти. Друзі, обов'язково замовляйте. Єдине, що я вже тут купував опариші, черв'яки, мабуть, нової почти ви не відправите, так? Так як ми в цьому році працюємо при коронавірусі, було режим онлайн, були такі самі і пропозиції від рибаків, ми допомагали, відправляли, що потрібно, в онлайн-режимі по місту і додатково по новій пощі. Можна пораду тепер? Як я початківець, я хочу нагадати, я не рибалив років 25. Я прийшов до цього магазину, як будто попав в майбутнє. На черв'як у мене не клювало, але на опариш я зловив таку чорну рибу, схожу на бичка. Один дядько з села казав, не випускай, бо це... Ротан чи ротан? Ротан. Як це називається? Ну, в народі кажуть ротан. Шкідник. Виїдає ікру, ну, його треба ловити. Правильно, що я його не випустив? Правильно, дуже правильно. О, інтуїція підказала. Бичка, да. Уничтожає ікру, пенсіонериста, дуже хижа риба. Підскажіть, будь ласка, от я звичайний покупець, який знову почав захоплюватись вудками. Бачите, вже пробачаюсь вудками, починаю переживати рибалкою. Побив поплавка. Порадьте, якого чехла мені придбати. Це треба катушку до цієї удочки, да, от взяти? Катушка до цієї удочки не йде. Не йде, да? Ні. Це іншу удочку треба довшу, да, якусь придбати. Ні, вона має йти з кольцями, це є балонське удилище. Це десь тут? Туди прикріпляються всі катушки. Вот. Оце, так? Да? Швиденько, бистренько все поясню. На прикладі, балонське удилище, допустимо, 6 метрів. Угу. Я пробачаюсь. Побажання клієнта. По бажанню клієнта ми ставимо любу із них катушечку. Клієнт бажає зібрати, ми збираємо при ньому. У нас нема такого позиції, щоб що попало. Ага. Він захотів леску 0,25, поплавочок вибрав, при ньому намотали, ціну він бачить, все прозоро, все добре. Тут класна якість, так, бо тут я ізолента і підматував трохи. Ні, тут все йде в кріплення і кольця. Тоді ми можемо цей катушкою безінерційною при весі поплавочка, допустимо, 6 грам. Якщо ми ловимо карпа, дальній заброс, то ми можемо кинути до 25 метрів гарненько. В гарну, тиху погоду. Там, де вам не мішає камиш. Оце якраз мені не вистачало такої поради. Це так має бути виглядати болонське удилище. Ага. У вас махове удилище. Я, да? Махове удилище. Ну, я зрозумів. Це наше дитинство. Ми називаємо його. Це було колись горіх, бамбук, зараз прийшли телескопічні. Я шукав бамбук у вас, да, бачите, ви це порадили. Я вам сказав, де воно. Бамбук не в нашій стріні. А, я перепрошую. Дякую за пораду. Дуже легко тримати було рукою, але я вам скажу так, що
оцей наконечник, один я був відірвав металевий. За порадою пана Анатолія я поклав на суперклей, тепер тримається і не відривається. Буває такі, ну, це вже таке нюанси. Ну, зато да, класно тримається. Погубив пробки гумової ці, знаєте. Тому... Але для перевозки в машині, для безпеки, для сохранності цих удільниць потрібно мати чехольчик. Щоб воно все було в порядку, гарненько, нікому в машині не мішало, вам приємно. І від себе скажу, дешевше буде. Поплавки куплять, бо побились. Два поплавки побилися, один зламався. Так воно і має бути. Все має бути в органайзері, може зібрати органайзери, там, де ви можете положити всі маленькі. І... Невеличкі речі, які потрібні. Навіть назву, якої не пам'ятаю. Чим цікаво буде це відео? Тому що я, начебто повертаючись в дитинство, почав знову ознайомлюватись з рибалкою і потрапив у магазин. Глядачів, які нас дивляться, професіонали рибалки, ловлять величезну рибу і побагато, і в всьому розбирається багато. Але ще більше таких аматорів, як я. Тому махова удочка – це перше, так? Так. Після цього я опять... Волонське удилище. Якщо ви маєте ловити, ну, такий, можна так сказати, при вашому характері рибальства... Пробачаюсь, а як ви визначили мій характер? Ви любите усидчивість. Ви ще й психолог? Так. Да. Ви любите сісти на місце, відпочити. Вам потрібна удочка. Угу. Так. Якщо... Але коли вам сподобається другий... Наприклад, вид фідерна ловля, це ми маємо вже фідерне направлення удилища, або карпова ловля, це буде карпова. Тоді... Прошу, що таке фідерна? Фідерна, це ми маємо такий вид ловлі. Фідер може ловити принципово і на озерах, і на річках. Це якась вудка чи закидушка? Ми маємо бути кормушки, це фідерне удилище. Воно має довжини... Так, бистренько скажу, 3, 3,30, 3,60, 3,90, вони всі стоять на вітріні, це фідерна ловля, приміняємо ми кормушки. Флети, любі там, убійця карася в народі ми називаємо, карпові спінінги, то ми маємо приміняти так само, все на кормушку, бойли, це дуже технічно. Розумів, я ще це не зможу запам'ятати. Да. Важкувато, але навики завжди, ви кожен раз будете вчитись. Якщо ви забажаєте щось поновити в направленні другому, помимо поплавочної ловлі, ви можете примінити будь-який варіант, який вас зацікавить. Ага. А скажіть, ну для того, чесно кажучи, щоб не мучити вас постійними запитаннями, от, наприклад, якщо я буду приходити, можливо, література якась продається, чи це все в мережі інтернету треба? Література ми, коли до інтернету були всі журнали, це було і «Мір рибалки» всеукраїнський, «Світ рибалки», так як я назвав навіть свій магазин «Світ рибалки», бо мені сподобалось, йшов до цього дуже давно, але вирішив на цьому зупинитись. Різні брошурочки, наживка була. Зараз рибаки не цікавляться цим літературою, пішло воно, мабуть, вже назад. Більше все-таки інтернет, швидко, подивитися фільм, як зв'язати. Раніше все було в літературі. Інтернету не було, було тяжко, було все в книжках. Ви знаєте, я відкрита людина. Якщо я не знаю, що це за пружинка, то я не знаю. Якщо я не знаю, що це за кукурудза... Ви можете завжди обратитись до мене, я вам все поясню. А от тому я і запитую, а теж є багато людей... Які просто інколи соромляться запитати, що це. Тобто, ми завжди питаємо. Тобто, ми не ліземо в душу, ми говоримо те, що є. Ми всі зараз скажемо, покажемо і ніколи не обіжаємось на те, що там. Да, тут варіантів багато. Цінова політика когось не цікавить. Але ми завжди тримаємося такої позиції людям розказати, як треба, навчити. Бо дуже багато діток у нас приходять з батьками. Да, всім, я для родини розказуємо, і на цьому я вам можу сказати, що це саме головне, бо у нас підростаюче покоління все-таки в інтернеті сидить, а вже прийшло літо, треба вже виїжджати на природу з батьками. Хочеш чи не хочеш. Да. Головне в рибалці – це не поймати риби наловити, там. Відпочинок на водойомі, це буде річка, це буде ставок, нема різниці. Це головне, що людина знаходиться, відпочиває, задоволена.
не задоволений, але все рівно це приємно. Втома, відпочинок, погода, непогода. Кожен вибирає, кожен злиться, кожен радується, але він на водойомі. Це емоції. Ми, головне, не б'ємося за те, щоб наловити риби, забиті холодильники чи як. Є норми, правила. Кожна людина має по собі вирішити для чого? Улов. Да. Є люди, які класично відпускають, є люди, які взяли по нормі, є і які не соблюдають. Перепрошую, а якщо от я випускав карасика, а я ж йому трошки пошкодив рот, не буде не він страшно. Хворіти після цього? Ні, карась то є. Така у нас риба, яка приживається, як ми, українці. Я хотів би додати, це не лише емоції, а це ще й гарні спогади будуть так. Сходити можна, на рибалку. Ми зараз маємо інтернет, мобільні телефони. Ми запечатляємо такі веселі, гарні спогади, відпочинок, ловлю. Бачите, самі в інтернеті, як люди показують, відпускають. Це дуже приємно, гарно. Питання до вас. Так. Ви мене побачили, ну так, ми в місті там, добрий день. Тижні два назад забігає Віталік, очі світяться, вудку купити можна. Що ви подумали, через скільки він прийде за другою вудкою, і що зараз ви можете подумати, через скільки я знову прийду за вудками чи іншим спорядженням? Таких думок немає, але я скажу, що коли ви зайшли, ви загорілися цим відпочинком, я знаю, що в народі кажуть, ну що, попав чувак. На крючку, на такому крючечку, бачите, як гарно все. Це великий гачок? Ні, навіть я 2 центнера забув, який гачок. Так, то наша фішка така. Талісман. Талісманчик. Таке, як там у нас щуки, суми. Там. Я просто хотів би запитати, як ви бачите, от, ну, на прикладі мене, інших покупців, які приходять. Можливо, дівчата, жінки, діти, дорослі. За скільки вони потрапляють на гачок? Місяць, два? По-різному. Кожен вибирає свій магазин. Ми нікому не говоримо, що ми самі лучші, але ми стремимося до цього. Але це факт в Новограді є факт. Ціновою політикою, по-перше, відношенням до людей. Поясненням правильним. Тобто такого, що ми щось погане кому-то побажали, ніколи такого не буває. Ну, тоді що я хочу сказати? Йдемо ви, підбирати для мене чехол. Я хочу вам подякувати. Телефон є в мережі інтернет, ви його побачите, дзвоніть пану Анатолію. А я вже викладу після нашого інтерв'ю, зразу в цьому огляді, подорож з вудками, як я на мотоблоці, якому 11 років по лісу з родиною шукав горбатого карася, щоб показати дітям зловити та випустити обов'язково, бо треба залишити їх для наших нащадків. Але не ловили, як пан Анатолій каже, одних ротанів. Це дуже добре, але є спогади все рівно. Спогади. Ту рибу, яку ви не планували, ви її зловили. О, нарешті в мене буде чехол. Хочу запропонувати вам такий чехол для махових удилищ, виробник Вітан, Україна, місто Кременчук. Це чудово. Якісні речі. У нас маємо ще дуже великий вибір меблів. Це стульчики, столи від фірми Вітан, Кременчук. Сюди можна положити болонські удилищі. У нас... Ну, в мене проста вудка. У вас проста вудка. Я перепрошую, можна для глядачів вона сказати? Вона коштує 120 гривень і 150 п'ятерочок. Я сказав. Це вкладується все гарненько. Психологи все знають. Все красиво. Так. Тут є в нас... Ага, лямки такі. Лямочки, щоб вона не була... Болтана. Ага, щоб не билось і не тарабаніло. У кого слабкі нерви у машині, щоб не заважало. Маємо такий органайзер для... А що сюди? Сюди подставочки можемо положити, сюди якусь коробочку з гачками. Так. Ну, ця 750 гривень, так. А у вас же ж і дешевше є. Є. Так? Виробник там Корея від 200 гривень. Так, я вибачаюсь. Від 200 гривень так. Можна придбати чехол. Так. Можна ще оцю мою вудку? У мене вдома ще є 4 жовтих вудки, я забувся, цих звичайних. Чи увійдуть вони всі сюди? Війдуть. А крім їх, скільки ще може увійти вудок? Якщо в акураті, тут вудочок 5-6. 5-6, так? Так. Угу. Тобто для родини з числа 4-5 чоловік так. Достатньо, так?
Так, можна, але це органайзер, який вам не мішає, нічого в машині культурно, а де гарненько. Гачки класти, поплавки? Ну, ми не можемо, це є органайзер для водилищ. А, це тільки для водилищ? Так, да, так. Да. Органайзер ми можемо придбати, є карпові, фідерні, є... Я пробачаю. Різні, дуже багато вибор товару в органайзерах і для щуки, для окуня. Це ми отакого плану є. Так. Ну, в даній ситуації... Органайзер, це... Можливо, це не весь... І для таких, я перепрошую, пане Анатолій, я не встигаю за вами. Я теж. Органайзер, це для початківців, це для чого? Для гачків, грузила? Це для, ну, направлення, по направленню. Ага. Є і в дипломатах, є. Ага. Є такі. Шановні початківці, новачки, рибаки. Це є такі. Органайзер. Органайзери, там де ми маємо всі, це буде складувати вам і поплавочки, ага, і гачечки. І ось все, органайзер все застосовує для поплавочків, так, гачечків. Ну і от іде трансформер, складуємо. А червячки насадочку сюди і можна? І туди можна червячок вложити, бо є полиця, яка дозволить. І ми можемо положити кукурузку, горох, тісто, все зложити в них. Перепрошую, я все хотів запитати про ту кукурузу в банках. Це йде прикормка? Чи насадка наживка, отак, як в правильно? В банках йде як насадка. Насадка. Так. Тобто на неї ловимо. Так, да. Закормочний варіант, це в великих пакетах, воно має бути там різні фракції. Проловка, пшениця, конопля, горох, кукуруза, все це. А чим вона краще тієї кукурузи, що росте в городі? Вона така і є, але з різними вкусовими запахами. Ага, тобто аніс, мед, ваніль, клубника, слива з направленням риба. Вибаглива риба стала за ці 25 років. Є на амура, на коропа. І ми предлагаємо. Я так зрозумів, я скоро прийду з органайзером, бо ті наборчики в мене по машині. В машині все бездоганно. Не тільки в машині, можливо, ви підете пішечки, то ви візьмете собі гарненько чи холоділи на плече, взяли органайзера. Скільки коштує такий органайзер? Органайзери йдуть від 350 гривень. А саме цей? Цей іде Брейновський, 1000 гривень. Ну, пластик, який не б'ється, нічого йому, можна на ньому молотком бити. Одне з самих кращих товарів і по ціновому плану, то є Акватек, органайзери. Це виробник наш, Україна. Коштують вони від 250 гривень органайзери односекціонні, є двох-трьох. І вище. А мене вже можна зачислити до рибаків? Можна. Ви вже придбали чехол, ви маєте удочку, гачок. Вся... А це вже пропуск до світа рибалки. Вся рибалка починається з гачка. Ага. І з виходу на рибалку. Саме головне, треба їздити. Ну, а як здобувати інформацію, куди їздити? Приїхав на одну воду. Так, інформація. У нас інформація саме простіша, безплатна, це є річка Случ. Вона бездоганно красива. Маєте транспорт, можна об'їхати. Місця є бездоганні. Ви можете наймальовніші. Наймальовніші. Да. Куди? Наліво, направо, вибір є. Як отруять, правда, нехороші люди. Зараз інтернет, забиваємо, дивимося, де платник, який устраює ціна, що водиться, телефон, бесідки, не бесідки. Це вже рішать вам. Я пробачаюсь, але, шановні глядачі, в цьому магазині вам запропонують і каву. Кавовий апарат за вашою спиною. Так. Коли вам збирають ваші покупки, ви собі попиваючи каву, так, ходите від полиці до полиці, і там ще величезна кімната ще добудовується, там буде вибір величезний. Хоча є такі люди, які говорять, що до якої години працюєте. Я кажу, я до вечора, ви можете бути зі мною до вечора. А в неділю? Неділю вихідний, святий день. Бо це є відпочинок для себе, для родини, ну і плюс рибалка. Дякую. То в тій кімнаті ще збільшиться асортимент? В тій кімнаті ми маємо мебель, одежу, термобільйо, зимні варіанти. Дуже багато тобто в нас... Тобто місяць-два і мені туди вже треба? Вже так. Вже готуюсь, треба... у мене чехол вже. Да. Утка є, треба на чомусь сидіти. Угу. Є гарний вибір. А скажіть, будь ласка, колись я робив, ми плавили олово, робили отвір, прив'язували жилку, гумову таку стрічку і закидушки робили. Так. Їм і зараз можна робити чи заборонено? Ну, ловити, перепрошую. Дозволено ловити
Три гачка. Три гачка, да? Да. Правила риболовства є в... Щас а є вони у вас в продажу? У нас продажу немає, для себе то я... А ми в дитинстві робили на 9 гачків. Для мене я такий путеводитель риболова. 400 уловистих міст. Це воно тут все, всі, крім Криму, все маємо. Да. Всі водойми, які кожен залишив. З телефонами, з усім. Це коли було, не було інтернету. Зараз інтернет, ми всі заходимо. Але в цій книжці є правила любительського спортивного рибальства. Ось, громада рибалок України. Вона наказ, Державний комітет господарства України. Все розписано повністю. Що ловити, коли не ловити. Щоб не порушувати закон. Так, да. Це є закон. Да. Все. Ми його дотримуємося. Щиро дякую. Да. Треба дотримуватись, і молоді раджу дотримуватись, і робити Україну заможною, не вибивати всю рибу, яка є. Не можемо навіть дітям показати. Територія, як ми починаємо з цього, навіть по случаю. Слушна порада, да. Щоб коли було чистенько. То ми спочатку виділяємо внимання. Я вибачаюсь. Внимання на ведення порядка. Скажіть, на території. Порядок? Да. Залог успіху. Да. Але от я доторкнувся, і щось заблимало. Що це? Я такий... Сигналізатор, ніжні покльовочки, електронний бубенчик такий. Мабуть, вночі? Да, да. Це люди виходять там, хто ночі. Край, скарб, сом, річка, ставок, нема різниці. Фантастика. Колись ми на сома ночі ходили, виползня одягали, да, правильно? І сиділи, тримались, коли... Да. Так воно і нічого не помінялося. А чого ж? Це ж змінилося? Чи це ні? Ну, це електронний сигналізатор, що ми бачили покльовочку. Фантастика. Сидиш за столом. Чи на лоні природи, на траві, нема різниці, чи на стульчику, бачиш? А це що, скажіть, будь ласка? Це електронні, це показуємо людям, як можна. Дуже багато. Це на Карпати. Зрозуміло. На фідерна карпова ловля. Для того, щоб задавати правильне питання, я ще трошки до вас походжу, трошки стану більш професійною рибалкою, тоді, думаю, ми ще зустрінемося. Обов'язково. Все, дякуємо. Щиро дякую вам, що змогли приділити до нас час. Ідемо монтувати відеогляд і показувати, до чого ж привела ваша вудка, до яких подорожей вона. Ні хвоста, ні чешуї. Їдемо мотоблоком заряд 50-50 на рибалку. Пробуємо, може, щось ловимо. Ями добре бере, калюже. Так, повертали ліворуч. Але там одні дерева порізані і все. Красота, яка в лісі. А повітря... Ось мотоблок саме для таких доріг, так, Володимирович? Їдемо на рибалку, долаючи лісові дороги. Калюжі, навкруги красота, вудки тримаю в руках, Володимирович долає ями та калюжі і їдемо прямо. Прибираю коліна, щоб Володимирович добре керував. А що це таке з деревами, що вони так валяються? Вітер. Вітер поломив, так? А які служби прибирають їх чи ні? Ніякі. А людям дозволяють прибирати? Не пробували? Не пробували. Ну, краще не пробувати, бо оштрафують, так? Так. Рвати їх не будемо, нехай ростуть. Тут німці жили, так? І називались Малі Радичі. І називались Малі Радичі, так? Нові Радичі. А скажіть, будь ласка, тут жили німці, а куди вони ж переїхали? Як війна була, так. Вони переїхали. Самі за власним бажанням чи хтось примусовий? Я не знаю. Не знаєте, так? Факт залишається фактом, що тут було німецьке поселення, так? Чи
чи примусово вони переїхали, чи за власним бажанням, то нам, на жаль, це невідомо. Долаємо величезні ями, причепа носить, мотоблок тягне, але полиняки б'ють по ногам, вилітають під коліс. Дякую, Володимирович, за таку подорож. Це як після війни якоїсь у лісі, все побите, потрощено. Ну, буревій пройшов, дощі. Дівчата, пригибаємось. Полиняка згорі. Везете на скільки? 3 метри дров. На ньому возите? Так. Ну, дозволених мається на увазі, да? Так? Дозволених метр, мабуть. А, дозволений метр. Так. Не треба так перенавантажувати, хоча вже 11 років можна і міняти новий мотоблок. Можна. Під'їжджаємо до чого? До болота. До болота, так? Да? Тут водиться червоний карась. Ух, ледь не випав. Ну, звісно, 2 центнери я перехиляю усього прицепу на праву сторону, так? Ось це болото, так? А де ж тут ловить рибу? Одна трава. А воно тут далі. А, Володимирич, далі тут йому, так? Да? Ага, туди їдемо, так? Так. Ну, будемо мати надію, що зловимо аборигени від карася та випустимо його. Ноги витягую, щоб не заважати Володимировичу, коли він повертає, щоб мене не бив по колінам. Бо все ж таки дорога складна. Їдемо з ним по ямам, по лісам, по болотам. Ніхто не вдарився, дівчата? Ну це екстремальна їзда. Хоча на мотоблокі, але нагадує, як ми на квадроциклі в Мукачево їздили. Квадроцикл BRP пан Віктор Петрич Коліб'яза надавав від салону «Мотолюкс». Бобер, дивіться, обгриз березу, бачите? А, це не бобер, це злодії якісь, мабуть. А ось і це багно. А як багно це називається? Не знаю. Не знаєте? Тобто, це багно назву не носить, да? Начепили черв'я і йду за Володимировичем. Куди він мене веде? Що це таке темне? На бичка схоже. Що це за риба така? Я такого не зустрічав, бо вже 20 років не був на рибалці. З дитинства не ходив на рибалку. Виріс і життя якось закрутило, що на все не було часу. Але подорожуючи до села Радичі, до Анатолія Володимировича, щоб перевірити, на що здатний електровелосипед Заря Силач, я побачив, що в нього є мотоблок Заря 61Е, і він люб'язно согласився нас повозити лісом до водойм, які майже ніхто ніде не бачить. Тож ми приїхали до водойми в селі Радичі і намагалися зловити аборигенний вид карася. В народі кажуть горбатий карась, червоний, золотий, для того, щоб зловити і показати доньки і відпустити його. Бо вже наші діти і, можливо, і правнуки не побачать цього карася, він зникає. Тож величезне прохання до всіх. Хто зловить, не їжте його, не варіть юшки, просто відпустіть, для того, щоб майбутні покоління
все ж таки бачили, яку рибу ми ловили в дитинстві. Нам він сьогодні так і не зловився. Зловили якусь чорну рибу, дуже схожу на бичка, але то не бичок. Карася ми сьогодні не побачили. Обережно! Попереду перешкода! Що це з тими деревами? Вивернуло цей буревій, що був, так? Скільки літрів на мотогодину їздячи по таким дорогам і споживає? Не заміряли чи так? Не заміряли. Ну а заправляєте бачок пального скільки там, раз на тиждень, раз на місяць? Як виїжджаю, так і заправляю. Теж не рахуєте, так? Ні. Взагалі. Розуміло. Економний транспортний засіб? Так. Ну, я думаю, не лише економний, а ще проходить по всім багнам, по всім ямам. І тягне таку вагу, так? Потужності чи передачу перемикає. Глибока калюжа? Впереду ще одна. Якщо не секрет, скільки вам років, Володимирович? 37. І так вправно вправляєтесь мотоблоком? Так. Не всі в 20 років ще так керують? Ви молодець. Дякую. Будь ласка. Зловивши цю рибу, дуже схожа на тих бичків, які я ловив в дитинстві, я вирішив все ж таки їх не випускати до водойми, а привезти до свого акваріуму, випустити їх та почути поради людей, що ж це за риба і що з нею робити. Бо, чесно кажучи, за 20 років, коли я не був на рибалці, я такої риби не зустрічав. Підскажіть, шановні друзі, що ж то за риба? Тож, проїжджаючи повз магазин пана Анатолія, де продається все для рибалки та відпочинку, я зайшов просто подивитись та поцікавитись. Поцікавився, придбав одну вудку, другу, третю, четверту, п'яту. І до чого це призвело, обов'язково вам покажу в наступному відеогляді. В цьому відеогляді я вам показую, як я подорожував мотоблоком «Заря» 8 кінських сил, якому 11 років, з допомогою пана Анатолія, Анатолія Володимировича, який люб'язно надав нам свій мотоблок і разом з нами їхав, керував їм. Ми подорожували через хащі, по ямам, по калюжам, для того, щоб дістатись до озера, яке знаходиться десь в лісі, і зловити невловимого золотого карася. Ну і, звісно, потім випустити його. Карася ми не зловили, наловили якихось ротанів, але на цьому я не зупинився. І куди привели мені далі ці вудки, ви обов'язково побачите в наступному огляді. І де ми були, і що ми бачили, я вам покажу.